Напевно, ні. Даша іменно на восьмому, на восьмому питанні. А, це всі тут? А, це про нас? А я думаю, що люди сидять за камерами і про них жодної історії. Так багато людей. Ну це ж це теж міг бути Валік. Бля, в тебе теорія. Ні, у нас був тип в гуртожитку. Він старший на пару курсів, і він трамадол. О, от я тебе кажу, що це буква мотивує. Він випав з четвертого поверха, піднявся назад, ліг спати, зранку прокинувся, ноги дві поламані. А людина просто піднімалась назад. У мене точно така ж історія була в однокласника, просто дві зламані ноги, але він на неї піднявся вже. Ну, типа. Один воздиця! Просто. Ну, з твого класу тільки ти піднявся, я розумію. Він не піднявся, нікому не цікавий. Блін, я взагалі. Ну, мені здається, що це Костя дуже може бути. Бо там. Да я б, ну, я тобі нагадую, я не був цікавою людиною вдома. А, ну так, ти помстився батюшки. Я помстився батюшки, водой, це моя історія. Чуєш? Так ти не був цікавою людиною, такий, я такий нецікавий, я виправдав. Ніби. Хтось побачить, лечу, сфоткають в польоті. Бетмен я. А де? Дехто в кольцю надів, прикинь. Політех. Одеський політехнічний університет. Університет. Як, де ти вчився? В Юракадемії, Харків. Юракадемія, це вже академія. Ти врахуєш кількість поверхів.